Невдало стрибнув у річку. Тиждень тому Руслан Іванченко травмував шию. Ходити не може. Розбіжався, напряжив, пригнув воду, вдарився головою в пісок. Сламав свій шию. Навіщається операція. Буду спасати шию, щоб мог ходити. Таких, як Руслан, у нейрохірургічному відділенні ще двоє. Їх прооперували. Одного пацієнта пошкоджений шостий шийний хребець, у іншого пацієнта пошкоджено п'ятий, шостий, два шийних хребці, також задній комплекс. Тільки вже за цей місяць 5 випадків. А це центральний міський пляж у Полтаві. Тут під мостом чергують рятувальники, витягують з води травмованих людей. Щотижня трапляється 2-3 таких випадки. Пригають з моста. Стрибають з мосту, з центрального прольоту або з водозабору обленерго в воду, при цьому ризикуючи дуже сильно, з огляду на те, що під мостом глибина 2-2,5 метри. А зараз там ще й завали, то при стрибку з висоти 4,5 метрів можна поламати ноги, хребет. Марк Макаренко купається у річці. З мосту хлопець ні разу не стрибав, іншим теж не радить. Опасно, можна ще зламати. Завжди під мостом дуже мілко. Ось із цієї залізної конструкції стрибати небезпечно, але відпочивальників це не зупиняє, каже інженер водолазно-рятувальної служби Ігор Місевра. Наружу торчать опори. Назовні стирчать залізобетонні конструкції, тобто дуже сильна небезпека пошкодити життєво важливі органи або взагалі загинути. За останні 5 років на центральному міському пляжі під час стрибків у воду померли 4 людини. Лідія Риченко, Олексій Липоватий, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.